Введення в експлуатацію ось цих навантажувачів марки Hyundai дозволило суттєво збільшити загальну продуктивність роботи підприємства «Екоспецтранс», запевняють його співробітники. Разом із цим збільшились і обсяги робіт, що виконує підприємство на території Кривого Рогу. Дана техніка за рахунок чималого об'єму ковша працює значно ефективніше, ніж попередня. Вона дозволяє суттєво скоротити час на обслуговування сміттєвих майданчиків. Ці погрузчики оснащені сучасним електронним обладнанням, що значительно повышает его продуктивность. Также оснащены они современным дизельным двигателем с автоматической коробкой передач, которая позволяет обеспечить плавность хода погрузки и тем самым минимизировать возможность повреждения покрытия при погрузке отходов. Однак, окрім позитивних моментів в роботі підприємства, існують і деякі проблеми. Перше питання, що турбує працівників «Екоспецтрансу» – накопичення побутових відходів поза межами майданчиків і біля контейнерів. Такі дії городян, як припускають працівники підприємства, зумовлені рядом причин. Основною проблемою є накоплення побутових відходів рядом з контейнерами, що є недопустимим згідно санітарних норм. Причин возникновения этой проблемы несколько. Первое – это нежелание некоторых жителей города подходить ближе к контейнерам и выбрасывать отходы именно в него. Как правило, пакеты выбрасываются с расстояния нескольких метров и либо падают на землю, или же, ударяясь о борт контейнера, разрываются и содержимое просыпается, тем самым загрязняя площадку. Також частими є випадки, коли криворіжці викидають сміття у вже переповнені контейнери, тоді як поряд знаходяться порожні. Ще однією проблемою в обслуговуванні контейнерних майданчиків є велике скупчення листя та спилених гілок. Просимо жителів нашого міста бути більш свідомими і не допускати виникнення подібних складностей в експлуатації контейнерних площадок. И проявлять быть более внимательными в вопросах с обращением с отходами. На криворізьких смітниках поруч складуються і побутове, і будівельне сміття. Однак таке змішування відходів неприпустиме. Для великогабаритних відходів, наголошують працівники «Екоспецтрансу», існують спеціальні контейнери об'ємом 6 кубометрів. Зону відпочинку по вулиці Кропивницького наразі не впізнати. Масштабні роботи проходять тут же не перший день. Комунальне підприємство «Сансервіс» виконує роботи з обрізання гілок, омолодження живоплоту та дерев. На даному участку буде производитися обрізка дерев в кількості 102 штук. Також буде производитися обрізка висоторезом в кількості 1400 штук. І омолодження дерев в кількості 200 штук. То есть это территория между улицей Кропивницкого и береговой линией реки Саксагань. То есть после проведения этих работ данная территория станет более пригодной для пеших прогулок жителей нашего города. С наступлением зимнего времени возрастает актуальность обрезки деревьев в районе, потому что если выпадет снег или будет ураганный ветер, это будет затруднение движения транспорта, а также угроза прохождения жителей района под этими деревьями. До початку робіт з благоустрою зона відпочинку виглядала надто зарослою. Не додавала порядку і безвідповідальність деяких мешканців. В кущах стало з'являтися побутове сміття. Та й це ще не все. Щоб більше, скажімо так, улучшити територію не тільки для жителів, для прогулок жителів, але і обезпечити їх, так як в таких кустах часто відбуваються всякі неблагоприятні події. Поэтому данная территория было принято решение руководством данную территорию очистить от этих порослей и омолодить, поднять крону деревьев до нужного уровня, чтобы это было более культурно, красиво и просматривалась данная территория до самой реки. До робіт з благоустрою території було задіяно більше 20 працівників сансервісу, спецтранспорт та спецтехніку. По данной территории видно, что тут работал так называемый механизм Алнова, который дробит ветки, чтобы не возить их на более большие расстояния. То есть мы их дробим, грузим на прицеп и вывозим на свалку, на места складирования. С начала года предприятие «Сансервис» выполнено более 500 деревьев омоложения и обрезки ветвей, более 5000 кустарников. Высажено более 170 деревьев. Весь обсяг робіт в зоні відпочинку по вулиці Кропивницького планується закінчити до кінця наступного тижня. Стати на заваді таким планам, за словами працівників комунального підприємства «Сансервіс», може хіба що непогода.
Підприємство «Вестошляхбуд» розпочало підготовчі роботи до поточного ремонту відрізку дороги між мікрорайонами П'ятий Гірницький та Сонячний, що в Саксаганському районі. На сьогоднішній день проводяться підготовчі роботи к ямочному ремонту. Задіяно 5 одиниць техніки і 7 чоловік дорожних робочих. Погодні умови, важкий вантажний транспорт – це лише малий перелік тих факторів, які руйнують дорожнє покриття. Тож поточний ремонт дорогам просто необхідний, впевнені працівники «Вестошляхбуду». Во время ремонтных работ на микрорайонах Солнечный и Горняцкий отремонтировано 11 300 квадратных метров дорожного покрытия. Предварительно были выполнены такие виды работ, как снятие фрезой, выравнивающий слой и устройство верхнего слоя. В сжатые сроки уложено 1700 тонн асфальтобетона и приложено максимум усилий для качественно выполненных работ. Прибирання парків і скверів для відпочинку до того, як землю вкриє сніг, стало вже традиційним в нашому місті. Цього разу популярні місця відпочинку городян вийшло понад 1500 мешканців Дзержинського району. Сьогодні робота настроєна на те, щоб прибрати територію парків, де будуть проходити мероприятия по празднуванню Нового року, праздників новогодніх, Рождества. Ну, в даному випадку ми зараз знаходимося в сквері, який знаходиться між жилими домами. И убирается территория это предприятиями нашего района, а также работниками жилищно-коммунальных предприятий. У сквер по вулиці Революційній в усі пори року із задоволенням приходять люди, тож у районі постійно дбають про чистоту і порядок в цьому місці. Сьогодні тут трудилися працівники ЖКГ та місцевих підприємств. До роботи залучили 6 одиниць техніки. В роботі по чистим четвергам нам допомагають підприємства всіх районів. Особливо хотілося б виділити цю роботу, звісно, Каспітранс, яка сьогодні нагружена повністю вивозом листви. Прибрав листя, ми сьогодні освобождаємо асфальт, який випав сніг, це перетворюється в грязь. А убрав сьогодні листя, ми обезпечені будемо чистими дорогами, тротуарами в час зими. Поки сніжна зима на підході, працівники сфери житлово-комунальних послуг поспішають прибрати від листя усі без винятку – сквери та парки Дзержинського району. Зовнішнє освітлення у приватному секторі міста у поточному році продовжувало модернізовуватись. Фахівцями підприємства «Криворіж Електромонтаж» було замінено більше 2,5 тисяч застарілих світильників на нові, більш надійні, енергозаощаджувальні та з більшою світловою потужністю. І 100% почти по посілкам произвели ми заміну ламп ЛОН-100 на економні лампи мощністю десь порядка 25-30 Вт. Это прежде всего более экономные по потреблению электроэнергии и более долговечные. В частности, по поселку Шевченко у них находится где-то порядка больше 100 светоточек. На сегодняшний день произведена замена уже светильников на новые ЖКУ-50, это по программе города, а также несколько светильников было приобретено самими жителями за свои деньги, и мы их бесплатно установили и обслуживаем. Поэтому на сегодняшний день порядка 90 у них уже процентов это светильники нового типа, нового образца. В селищі Шевченко, в якому проводились профілактичні та відновлювальні роботи після сильного вітру, за словами електромонтажників, вдалося вже на 90% замінити застарілі лампи розжарювання. Однак у фахівців з налагодження вуличного освітлення є й труднощі в роботі, притаманні загалом приватному сектору. Не завжди жителі тримають свої дерев'я на придомових територіях в должному порядку, тобто не производять обрізку, в результаті чого виходить аварійності на наших сетях. И вторая, конечно, проблема по частному сектору. Люди, облагораживая задворовую территорию, устанавливают бордюры, сваливают строительные материалы, что значительно затрудняет подъезд и обслуживание светильников. В своїй роботі з приватним сектором аварійні бригади підприємства контактують в першу чергу з головами селищних, квартальних та вуличних комітетів. Обращайтесь к своему уличному уполномоченному, у нас с ними прямые контакты, связи. Они формируют эти заявки, передают, и мы в рабочем порядке включаем их в графики своих работ. Тим, як вирішена застаріла проблема зовнішнього освітлення селища імені Шевченка, його мешканці цілком задоволені. Проблеми з наружним освітленням частного сектора були завжди. Но когда с начала 2013 года наружным освещением занялся Криворож Электромонтаж, центральные улицы города стали освещаться.
А также большое внимание уделяется и частному сектору. И хочется от имени жителей поселка выразить благодарность руководству города и также Криворожэлектромережам в том, что они беспокоятся о частном секторе и здесь горит свет. Как мы наблюдаем, с 1 октября этого года уже отопительный сезон начат и проходит стабильно, без каких-либо особых осложнений, либо массовых отключений. Сегодня все вопросы, которые проходят в городе, в том числе касаемо предоставления услуг по теплоснабжению населению города и юридическим лицам, мы сегодня видим, пронаблюдав уже на протяжении последних двух месяцев, что отопительный сезон проходит стабильно. И самое главное, все потребители обеспечены качественным теплоносителем, качественным условием. Да, сегодня существует, возникает в рядовом порядке какие-либо незначительные отключения, либо вопросы, связанные с устранением мелких недостатков, возникших в процессе прохождения отопительного сезона, но они решаются все в течение срока не более 12 часов. И все потребители даже не ощущают такого перепада касаемо качества услуг по теплоснабжению и по всем остальным вопросам. Также вопрос сегодня затронут обязательно повышение и работы, качества работы с потребителем, конечно. Касается вопрос не только услуг по теплоснабжению, касаемо услуг и по содержанию домов, придомовых территорий, и по газоснабжению, и по всем остальным жилищно-коммунальным услугам, в том числе по вопросам, связанных с вывозом бытового мусора с контейнерных площадок и с контейнеров, по которому хочется отдельно сказать, что сегодня, к сожалению, практика свидетельствует такая, что мусор зачастую складируется или в большинстве случаев складируется мимо контейнеров. Поэтому есть убедительная просьба и обращение к самим потребителям сегодня складировать исключительно мусор, в том числе и листву, и габаритный мусор, исключительно в контейнера для вывоза этого мусора и своевременно. Ведь когда мы сегодня видим, что весь мусор находится в контейнерах, своевременно выполняя графики предприятия Экоспиртранс, которые предоставляют жителям нашего города такие услуги по вывозу бытовых, проблем в таких местах сегодня нет. Поэтому сегодня мы оцениваем прохождение отопительного сезона стабильно. Все предприятия работают в круглосуточном режиме, что очень главное, обеспечивая круглосуточное решение всех вопросов, которые возникают в процессе прохождения.